Господа, нас Твою чоловічі тайності. Ти мусиш танцювати арканом. Хоч раз. Хоч раз ти повинен відчути, як тяжко рветься на цій землі древнє чоловіче коло, як тяжко щеплені чоловічі руки, як тяжко почати і зупинити цей танець. Хоч раз ти стань у це найтісніше коло, обхопивши руками плечі двох побратимів, мертво стиснувши долоні інших, і тоді в заповітному колі ти протанцюєш під безоднею неба і скриком по звіриному протяжним, щоб не випасти із цього грішного світу, хоч раз змішай з ближніми піт і кров. Син людський, ти стаєш у це чоловіче коло, ти готовий до цього древнього танцю тільки тепер з Христом за плечима, з двома розбійниками, тільки раз.